Найцікавіше про сценарій сьогодення в проєкті телеканалу «Р1» «Персона». В гостях у нас підполковник Андрій Семенович, заступник Харківського обласного військового комісара по роботі з особовим складом. Я вас вітаю. Доброго вечора. Сьогодні ми поговоримо про контрактну службу, про можливу сьому волну мобілізації. Тож, почнемо з контрактної служби. Яке завдання для Харківської області? Мені дуже приємно, що ви запросили на телебачення і є можливість нам, як представникам Харківського обласного військового комісаріату, донести до мешканців міста Харкова і Харківської області про ті питання, про ті проблеми, про ті завдання, які стоять перед військовим комісаріатом. І однією з головних завдань на сьогоднішній день – це військова служба за контрактом. Завдання перед обласним військовим комісаріатом досить серйозне. За 3 місяці ми повинні відібрати для українського війська порядка 945 військовослужбовців. І ми цією справою займаємося. Саме для контрактної служби? Так, мова йде лише про контрактну службу. Угу. На військову службу за контрактом на сьогоднішній день ми приймаємо юнаків, людей старшого віку від 18 до 60 років. І перші результати нашої роботи за січень місяць довели про те, що наша інформація доходить до жителів Харківської області і є люди, які приходять до нас на військову службу за контрактом. Порядок відбору до служби заключається в наступному. Приходить людина до районного військового комісаріату, виражає бажання проходити службу, проходить медичну комісію, обов'язково проходить професійно-психологічний відбір. І лише після цього, якщо по всім показникам збирає комплект документів, формується особова справа, і тільки після цього ми, військовослужбовці, формуємо команду для відправки до учбових частин Міністерства оборони України. От вчора в нас відбулася така знакова подія. З початку 2016 року ми відправили 61 контрактника до учбових частин Міністерства оборони України. Це, як кажуть, це жителі Харківської області? Тільки Харківська область. Інший варіант, по якому ми запрошуємо до служби до українського війська, це якщо кандидат на військову службу за контрактом, він бере відношення, їде до військову частину, яка йому подобається, про яку він знає. І він бере відношення в командира військової частини про те, що командир не заперечує, що він проходив службу. Він з цим документом, з відношенням приходить до районного військового комісаріату, знову ж таки проходить всі порядок відбору. І після цього ми направляємо його вже не у учбові частини, а безпосередньо у військову частину. 61 чоловік. Це за січень місяць, так? Це за січень місяць. План на січень місяць у нас трошечки менший, порядка 90 чоловік ми повинні відібрати. Ну, я думаю, що найближчим часом, до кінця місяця, ми з цим завданням справимося. Саме головне стратегічне завдання – це буде лютий-березень, де ми повинні, ну, фактично, більше 800 чоловік відібрати. До березня, так? До березня, так. Угу. Що це за люди, що це за чоловіки, які прийшли, от 61 чоловік? Прийшли не тільки чоловіки, навіть одна жінка прийшла, теж відібрали, пройшла весь порядок відбору, і вона також була вчора відправлена до проходження зборів в учбових частин. Що це за люди? Різноманітні. Є молоді юнаки, яким виповнилось 19-20 років, які виразили бажання проходити службу. Є військовослужбовці, бувші військовослужбовці, які проходили строкову службу і знову ж таки виразили бажання проходити службу на контракті. Є учасники АТО, десь так більше десятка чоловік, які пройшли по першій хвилі мобілізації, по першій, по другій, по третій хвилі мобілізації, які проходили службу в лавах Збройних сил України, звільнилися і зараз виразили бажання проходити службу за контрактом. Угу. А найбільший вік який? Найбільший вік десь близько 40 років. А правда, що на контрактну службу більше йдуть з області служити, ніж з міста Харкова? Поки, да, досить така ситуація, що потрібно відмітити, що ми зараз розпочали таку досить широку рекламну кампанію по доведенню до мешканців міста Харкова і до мешканців Харківської області про ті соціальні стандарти, про ті завдання, які стоять перед Збройними силами. Ну, поки, якщо взяти статистично, то більшість йде з Харківської області. Угу. Ну, державна політика, наскільки я зрозуміла, що все йде до того, щоб повністю створити контрактну армію для захисту держави, так? І
900 чоловік для Харківської області – це перший крок до цього, я так розумію, так? Так. Зараз, на даний момент, в лавах Збройних сил України проходять службу контрактники. Це люди, які прийшли добровільно до військової частини або до обласного військового чи районного військового комісаріата, підписали контракт і проходять службу. Мобілізовані по четвертій, по п'ятій хвилі мобілізації і строковики, військовослужбовці строкової служби. Пріоритет зараз на даний час іде контрактникам. Чому? Тому що люди в якійсь мірі більш вмотивовані, тому що людина, яка приходить добровільно, ми з кожним спілкуємося, ми хочемо узнати мотив його приходу до війська. Мотив досить цікавий. Є, які заявляють, що мені просто надоїло цивільне життя, хочеться попробувати себе до війська. Є, які хочуть змінити обстановку. Є, які хочуть покращити матеріальний стан. Є, які дійсно... Я думаю, що таких багато насправді, які все ж таки фінансова складова є головною. Фінансова складова досить значна. Я думаю, ми будемо ще сьогодні говорити про фінансову складову. Але ми все ж таки дивимося на перший мотив. Мотив – це патріотично налаштована людина. Він повинен знати, що він іде захищати свою державу. Він, можливо, в подальшому зв'яже своє життя з армією. І в нього буде професія – захищати батьківщину. Тому цей мотив, чинник, патріотизм, бажання служити, він то йде на одному рівні з матеріальною, а можливо навіть і йде трошечки попереду. Хоча і досить приємно, що молоді люди, які йдуть до війська, знають про ту матеріальну складову, що держава на даний час по можливості оцінює їхню службу. Давайте поговоримо про матеріальну складову, раді чого йдуть до контрактної служби. Все ж таки, я знову ж повернусь і повторюсь, більшість іде служити своїй державі. Матеріальна сторона. З січня місяця військовослужбовець, служба за контрактом, звані солдат, з посади стрілець, отримує майже, будемо казати, 7 тисяч гривень. Це вже можна говорити... Відразу? Да. Це вже можна сказати правдиво, тому що у всіх військових частинах і в військовому комісаріаті, і не тільки солдати, а сержанти і офіцери отримали вже в січні місяці підвищену заробітну платню. Тому ми хочемо довести цю інформацію до наших телеглядачів, що це не разова така акція, а це буде вже постійне отримання заробітної платні. В подальшому все залежить від посади, залежить від звання. Якщо сержант, в нього буде більше. Тобто стартова планка 7 тисяч гривень і пішло далі. Оті хлопці, що вчора поїхали навчатися, так? Я розумію, да. Вони поїхали навчатися. Вони відколи будуть отримувати ці 7 тисяч? Механізм отримання наступний. Вони прийдуть до своєї військової частини. Їх наказом по військовій частині повинні зарахувати до військової частини, поставити на посаду. І з того моменту починається оплата. Поки що вони навчаються? Ні. Проходить місяць, вони за місяць отримують заробітну. Військових заробітна платня дається за місяць. Добре. Добра заробітна платня. Що ще? Якісь, може, соціальні гарантії? Є ряд соціальних гарантій, пільг. Перше, я повторюсь, авторитет армії. Людина, яка зв'язує себе з армією, людина, яка захищає свою державу в важкий для неї час, це пошана, повага в нашому суспільстві. Наступне питання. Це ті соціальні гарантії, які стосуються його і членів його сім'ї. Він є державною людиною. Військова служба є особливий вид державної служби. Він є державною людиною. Його життя застраховано, про нього знають, його поважають, його цінять. Медичне обслуговування безкоштовно, санітарно-курортне лікування, відпустка обов'язково, починаючи від 30 діб і вище. Наявність статусу учасника АТО тягне за собою ще ряд пільг згідно нашого чинного. Якщо в нього на той момент є... Так. Тягне за собою цілий ряд пільг згідно нашого законодавства.
можливість здобути вищу освіту, можливість стати, поступити на офіцерське звання, щоб отримати стати офіцером. Тобто є ряд соціальних і правових пільг і гарантій, які все ж таки підштовхують людей до вибору піти на контрактну службу. Угу. Їх протягом місяця будуть навчати? Де і чому їх будуть навчати? Яким наукам? Якщо молода людина їде зразу до учбової частини, як ми вчора зробили, в нас є кілька таких учбових центрів. Є учбові центри, які готовлять десантників, є учбові центри, які готовлять фахівців сухопутних військ, які готовлять зв'язківців. А хто це вирішує, куди направляти? Ми враховуємо побажання, ми враховуємо проведення професійно-психологічного відбору. Ми рекомендуємо, ми радимо. А людина вже далі в подальшому приймає рішення. В якійсь мірі нам приходять рознарядки, наприклад, на учбову частину там 30 чоловік одну, на іншу 20 чоловік. Ми радимося з людьми, які виразили бажання проходити службу за контрактом. По прибутті до навчального центру вони на протязі 1,5-3 місяці проходять навчання, після цього їх відправляють до військових частин. Далі вже йде розподіл по військовим частинам. Якщо юнак взяв відношення з військової частини конкретно, наприклад, взяти нашу славну 92-го окрему механізовану бригаду, механізоване з'єднання, яке дислокується в нашій Харківській області, то він відразу їде до військової частини. А ті військові частини, які знаходяться поруч з зоною АТО, туди відразу будуть направлятися люди, які вступили до контрактної служби? Тільки після проходження навчання. Контрактник, навіть якщо він, якщо контрактник прийшов, навіть якщо він проходив строкову службу, навіть якщо він є учасником АТО, обов'язково буде його навчання. Відразу нікого не будуть посилати в зону АТО. Людину, щоб послати в зону АТО, потрібно навчити, щоб вона знала, як себе вести, щоб вона вміла себе захистити, свого товариша і виконувати свої обов'язки. На який час заключається контракт? Є зараз кілька видів контракта. Ну, візьмемо так. Починаючи з юнака, молодого юнака, якому виповнилось 18 років, на строкову службу ми призиваємо від 20 до 27, а на контрактну службу за власним бажанням юнак може йти, якому виповнилось 18 років. Він приймає рішення сам і приходить на службу. Він, його перший контракт, якщо він солдат, це 3 роки. Якщо юнак відслужив строкову службу в званні солдата або в званні сержанта, він знову ж таки виразив бажання проходити службу на контракті, він підписує солдат 3 роки, сержант 5 років. Є такий вид контракту, як короткостроковий контракт. Це коли солдат строкової служби, який зараз проходить службу у війську, на протязі 11 місяців, він може підписати короткостроковий контракт на 6 місяців. І так само військовослужбовці мобілізовані по четвертій хвилі мобілізації, які також прослужили 11 місяців, вони зараз можуть прийняти рішення і підписати короткостроковий контракт на 6 місяців. Угу. А ті люди, які вступили на контрактну службу і вони потрапляють до зони АТО після навчання, їм немає додаткових якихось фінансових благ? Зараз вирішується питання по оплаті військовослужбовців, які знаходяться в зоні АТО. Я думаю, що перебування в зоні АТО, воно буде якось в матеріальному плані стимульовано. Угу. Добре. І поговоримо про можливу 7-му хвилю мобілізації. При яких умовах вона можлива? Я так розумію, якщо буде в повному складі набрані люди на контрактну службу, то немає потреби в 7-му хвилі. Ми військові люди, ми діємо згідно наказів, указів. У нас є Верховний Головнокомандувач і Президент України. Лише він має право своїм указом оголосити про часткову мобілізацію. На даний час мови про мобілізацію немає ніякої. Ми готуємося. Військові комісаріати, як районні, так і обласні, завжди повинні бути готові до виконання своїх завдань. Але на даний момент, зараз указу президента немає, військовий комісаріат працює в звичному режимі. Основну увагу все ж таки зараз направлено на роботу з військовослужбовцями, які бажають проходити службу за контрактом. Угу. А якщо буде 7-ма хвиля мобілізації, кого будуть набирати? Якщо буде оголошена 7-ма хвиля мобілізації, в першу чергу будуть призиватися військовослужбовці, які проходили вже військову службу, і добровольці. В першу чергу добровольці.
Ну, їм буде пропонуватися контрактна служба, чи тут справа якщо тому, мобілізація буде? Тут справа в тому, що як хто має право вибору. Якщо людина хоче на контракт, він йде на контракт. Якщо людина йде на мобілізації, то по мобілізації його призивають лише на певний період часу. На особливий період, ну, наприклад, на хвиля мобілізації в нас один рік. От він на протязі одного року відслужив, він може, має повне право звільнитись. Контрактник, він якщо заключив контракт на 3 роки, він повинен відслужити 3 роки. Угу. І ще я не встигла вас спитати про жінок, які виявляють бажання йти на контрактну службу. Де вони будуть служити, які професії, спеціальності, які армійські? За минулий рік ми призвали більше 500 чоловік на військову службу за контракт. І серед них досить вагома частка жінок. І в цьому році вже ми призвали на контракт і направили жінок до бойових навіть частин. Жінки війську виконують, як правило, ну, це медсестри, медичні працівники, це зв'язківці. Ну ось, в принципі, такі діловоди. При штабі є посади, які можуть виконати жінки. Ну, основний їхній напрямок – це от медична робота, медичні працівники і зв'язківці. А як на сьогодні справи з посвідченнями учасників АТО? Наскільки складно зараз отримувати посвідчення це? Військовий комісаріат займається зараз кількома такими головними завданнями. Серед них це підготовка до мобілізації можливої, це призив на військову службу за контрактом. Ну і одним із питань, таких досить важливим, це робота з демобілізованими військовослужбовцями зони АТО. Основне таке питання, яке болюче і досить часто в нашому суспільстві воно піднімається, про те, про надання статусу учасника бойових дій. Зараз Харківському обласному військовому комісаріату надано право самим надавати статус учасника бойових дій. Для цього в військовому комісаріаті є комісія, яка займається наданням статусу. Давайте нагадаємо, як було раніше. Раніше в Києві вирішувалося, так? Це питання? Раніше це питання вирішувалось в Києві на відомчій комісії Міністерства оборони. Зараз військовослужбовець, який проходить службу, питання щодо надання статусу вирішується в комісії сухопутних військ. Військовослужбовець, який звільнився з лав Збройних сил України і по тих чи інших причинах він не отримав статус учасника бойових дій, але він має всі комплекти документів, він має повне право звернутися до районного військового комісаріату. Як правило, так воно здійснюється, приходить демобілізований військовий, вже тепер, ну, будемо казати, звільнений з лав Збройних сил військовослужбовець, він йде в районний військовий комісаріат, приносить комплект документів, які йому надали з військової частини. Юрист в районному військовому комісаріаті уважно вивчає, і ці документи з районного військового комісаріата відправляються на комісію обласного військового комісаріата. Комісія обласного комісаріата уважно вивчає, і якщо є всі юридичні підстави, ми надаємо статус учасника бойових дій, також виписуємо посвідчення і через районний військовий комісаріат вручаємо нашим героям, хлопцям, які виконали завдання в зоні АТО. Також військовий наш комісаріат працює по протоколам. Буває така ситуація, коли військовослужбовець проходив службу, але документи були подані на надання статусу учасника бойових дій, але по тим чи іншим причинам не получилося, він вже звільнився, але документи знаходяться в Києві на комісії сухопутних військ. Ось протокол з Києва приходить до нас, і ми по цьому протоколу також виписуємо посвідчення. Скільки часу на це може піти? Ну, самий такий варіант, коли ми починаємо працювати з звільненими військовослужбовцями, ну, максимум до місяця, виходить. Для того, щоб зібрати документи, для того, щоб уважно вивчити, для того, щоб провести засідання комісії, для того, щоб виписати посвідчення і для того, щоб його вручити. Що людині дає посвідчення учасника АТО? Посвідчення учасника АТО, він має право на отримання статусу учасника бойових дій. У нас, згідно законодавства, є закон про соціальний захист
згідно, там досить великий перелік, починаючи з того, що до оплати комунальних послуг, правові допомогу, безкоштовне лікування, санітарно-курортне лікування, огляд медичних спеціалістів, першочергове залишення на роботі, до 9 травня отримання грошової допомоги. Тобто там порядка більше 20 пільг, досить суттєвих, які допоможуть сім'ї учасника АТО, і для нього, і для його сім'ї досить така суттєва допомога. Я вже не говорю про безкоштовний проїзд. Що найскладніше є в отриманні посвідчення учасника АТО? З якими складнощами зіштовхуються військові, там, втратив документи чи щось інше? Що буває? Ну, самим важким, напевне, є те, щоб військові частини забезпечили, якщо не встигла людина отримати статус учасника бойових дій у своїй військовій частині, то самий такий важкий момент – це те, щоб вона отримала на руки всі документи. Щоб він приїхав вже по звільненню і прийшов військовий комісаріат, і в нього всі були необхідні витяги, довідки про те, щоб нам було легше надати цей статус якомога швидше. Тому є ситуації, коли не вистачає деяких документів, тому приходиться робити запити. Також останнім часом до нас почали звертатися наші герої, хлопці, які виконували завдання в складі добровольчих батальйонів. Теж досить така ситуація, коли не всі документи є. Але знову ж таки комісія юридично з юристами, ми враховуємо всю ситуацію, діємо згідно законодавства і в будь-якому випадку йдемо. Добровольчі батальйони також отримують Так, і отримують статус учасника бойових дій. Рішення комісії може бути надати статус, направити документи на дооформлення. І є така ще ситуація, коли ми можемо, маємо право, комісія, коли виникає такий спорний момент, ми можемо направити на міжвідомчу комісію до Києва, щоб вони вже прийняли кінцеве рішення. А які питання? Людина служила чи не служила у зоні АТО? Питання в чому заключається? Немає всіх документів. І документи ці знайти неможливо, тому що військова частина або передислокувалась в інше місце, або вже немає тих командирів, які проходили службу. Все-таки це такий досить такий важкий момент. Але знову ж таки ми враховуємо особисто ситуацію з кожним військовослужбовцем. І у нас є випадки, коли за бажанням звільнений військовослужбовець може також бути присутній безпосередньо на засіданні комісії, щоб аргументувати. А ми прислуховуємося і приймаємо рішення. Скільки на сьогоднішній день є заявок і скільки вже отримали жителів Харківської області посвідчень? Я скажу так, по протоколам вищестоящих штабів десь близько 500. Ми вже не надали, а виписали посвідчення і видали їх нашим хлопцям. Військовий комісаріат десь порядка 300 посвідчень, це вже ми видали, це вже іменно по вирішенню нашої комісії військового комісаріату. Буквально вчора у нас було засідання комісії, на якому ми знову ж таки десь порядка 30 чоловік розглянули і надали статус учасника бойових дій. А скільки жителів Харківської області потрапили до зони АТО, служили там? Якщо брати до уваги 500 чоловік, 300-500 чоловік, це невеликий відсоток від тих людей, що служили, я так розумію. Справа в тому, що по першій, другій, третій хвилі мобілізації люди звільнилися. Четверта, п'ята, шоста служать. Багато хто отримав статус учасника бойових дій безпосередньо в своїх частинах. Багато хто ще проходить службу і ще не звільнився. Тому відсоток, можливо, згідно великої кількості, кого ми призвали за 6 хвиль мобілізації, може і досить великий, але згідно тих військовослужбовців, які не отримали статус учасника бойових дій і звернулися до нас, по крайній мірі, ми всім надали статус учасника бойових дій, в кого всі документи згідно нашого чинного законодавства. І останнє моє питання, небагато часу у нас залишилося, про строкову службу. Яка на сьогоднішній день ситуація? Пройшла приписна кампанія, наскільки відомо. Що буде навесні?
Приписна кампанія проводиться для чого? Це майбутні українські збройні сили. Юнаки 16-17 років, ми повинні знати, де вони знаходяться, де вони навчаються, їхній моральний стан, їхній фізичний стан, комісія. Тобто ми повинні знати, через кілька років юнаки підуть до війська. Тому для цього проводиться приписна кампанія. Щодо строкової служби, вона є. Навесні ми готуємося і до строкової служби. І Харківська область, я думаю, з честю виконає поставлене завдання по військовослужбовцям, які будуть служити на строкову. А що змінюватися буде навесні? Вік з 20 років призивалося, навесні також буде з 20 років? Поки змін в законодавстві немає, з 20 до 27. Особливість є те, що ми будемо навесні комплектувати і прикордонну службу. До цих пір вони обходились якби без призивників, вирішували питання контрактниками. На даний момент є рішення про те, що ми будемо комплектувати і Державну прикордонну службу, помімо Національної гвардії, помімо Збройних сил України. Угу. Ну що ж, дуже дякую вам за участь в нашій програмі. І так. Дозвольте, користуючись нагодою, я хочу звернутися до жителів Харкова, Харківської області, і хочу ще раз довести інформацію про те, що держава дбає про своїх захисників, держава суттєво підняла матеріальне винагороду військовослужбовцям, які проходять службу в лавах Збройних сил. І користуючись нагодою, я запрошую представників чоловічої статі, жіночої статі, щоб обдумали, обміркували, подумали про своє майбутнє, порадили з членами своєї сім'ї і все ж, я таки думаю, прийняли рішення про те, що прийшли на військову службу за контрактом. Ми чекаємо і з великим задоволенням будемо оформляти документи для того, щоб люди могли служити своїй державі. Дякую. Дякую. На цьому час нашої програми вичерпаний. Побачимось наступного тижня. На все добре.